На зелених гілках сім янголят, поряд срібні дзвіночки як символ дитячих голосів. Меморіальний захід розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих від війни українських дітей. Зранку до ботанічного саду прийшла і жителька Вільнянська Майя Некрасова. Її онук, 10-річний Назар Ужва, загинув торік 17 листопада, коли у двоповерхівку влучила ворожа ракета. Тоді не вижив ніхто з мешканців будинку. Що про Назарчика скажу? Я дуже рада, що ми його поховали. З вашою допомогою ми його поховали. Дуже мені без нього трудно. Я не можу це пережити. Територію ботанічного саду прикрасили малюнками і юного бердянця Максима Бровченка, більш відомого як Космо Макс. Разом із родиною хлопчик переїхав до Запоріжжя торік у квітні. Відтоді у його художньої колекції з'явились роботи про війну. Він зацікавлений космосом і мріє стати астрофізиком. Але прийшла війна до нашого дому. І Макс аутист. І він відчуває війну дуже по-своєму і гостро. І на цих полотнах він зображує те, що відчуває. Відчуває біль, відчуває радість перемоги, якихось невеликих перемог. І мріє про перемогу, як у всім. Тут ось бачите, це рятувальники ДСНС розбирають завали. А ось тут прилетіло у Дніпро, і це все душі, які вилітають на небо. Різнокольорова і квітуча. Разом із гостями Максим намалював картину майбутнього України. Так, давайте, нехай горить. Там болото Росія. Загалом у Запорізькій області від початку повномасштабної збройної агресії Росії загинуло 24 дитини. Дуже сумно, що в цій страшній війні страждають наші діти. Молю Бога, щоб наші ангелочки, які біля нього, опікали, оберігали наших дітей, які є тут і живі. Наше завдання, завдання дорослих – зробити все, щоб наші діти більше так не страждали. У скорботному списку є й діти з самого Запоріжжя. Внаслідок ракетних ударів ворога по місту від рук російських терористів загинуло семеро дітей. На жаль, ця проклята війна унесла і в нашому місті сім невинних душ, які загинули завдяки оцій тварюці, яка зараз окупувала нашу область, половину нашої області, і зараз воює з мирним населенням. Ми чітко знаємо про те, що наші хлопці, військові, наші дівчата, які зараз на передовій, вони обов'язково помстяться за це, не обов'язково визволять те, що ті тварюки захопили. У пам'ять про загиблих дітей на створеній працівниками саду та запорізькими школярами квітковій карті України учасники акції висадили чорнобривці. Нагадаємо, Міжнародний день дітей безвинних жертв війни заснувала Генеральна асамблея ООН. Пам'ять про загиблих вшановують щороку 4 червня. А торік за ініціативи першої леді Олени Зеленської започатковано всеукраїнську акцію «Голоси дітей» у пам'ять про маленьких українців, які загинули внаслідок російської агресії проти України. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.